Він мав би прожити довге та щасливе життя, але його передчасно обірвали смертоносні кулі окупантів. Серце Олександра Шевченка перестало битися в 27. Це був природжений оптиміст, який за жодних обставин не пасував перед труднощами, розповідають рідні. За що б не брався, Олександр звик вчиняти по совісті. Поводився зазвичай скромно, не любив притягувати до себе зайвої уваги. Покладався Олександр передусім на розум, а не на кулаки. Тому за життя і мухи не скривдив. Навпаки, вирізнявся чуйністю і вмів підтримати в скрутну хвилину. У нього така доброта. Постоянно, що треба, він відзивався. І родителям, кому хто не помог, хто не попросить, то він завжди йшов на допомогу. Олександр працював на шахті, а у вихідні їздив рибалити чи ганяв у футбол. Самотнім його не бачили. Всюди був разом з вірними друзями. Адже знали, що за потреби також не підведе. Ти, Путін, хай буде проклятий. Це Росія. Олександр не приховував ненависті до російських загарбників. Щиро не розумів, чому ті зі зброєю прийшли на чужу землю та вбивають невинних українців. Був готовий стати на захист батьківщини. Тим більше досвід військової служби раніше вже мав. Як і весь український народ був проти цієї агресії. Ніяких добрих слів про Росію він не казав. Так і трапилося. 15 вересня Олександра за повісткою мобілізували до лав Збройних сил. Короткі військові збори і вже за тиждень був на передовій. Вдома довелося залишити дружину та шестирічну донечку Марійку. Вона говорила, не переживай, я вернусь. Я вернусь, і ми відпразднуємо місті побіду. Олександр з побратимами воював на Донеччині. У своєму взводі був командиром. Одразу потрапили на нуль. Телефоном родичам говорив, що запеклі бої не вщухають і на годину. Попереджав, що можуть бути проблеми зі зв'язком, тому радив за нього не хвилюватися. Втім, коли дружина Олена не змогла йому додзвонитися, відчула біду. Він не виходив на зв'язь 4 дні. Я йому не видержала, написала сообщення в програмі. Говорю, Сашенька, у тебе все хорошо. А потім проснулася з утра, у мене таке предчувствие, смотрю на сообщення, воно не прочитане. Непрочитане сообщення, і зразу пройшлась мисль, що щось случилось. Далі дзвінок з військкомату і сумна звістка. 29 вересня Олександр загинув у боях. Тепер у жінки залишилися про чоловіка тільки щемливі спогади та спільні світлини на телефоні. Остання наша фотографія. Ми взяли доченьку, кумовьов і поїхали в Гурсад погуляти, на качельках покататися. Він не сильно любив фотографуватися, фотографій не так багато. Ну, хоч як-то намагалася запечатліти, щоб хоч на пам'ять щось залишилося. Та такі щасливі були. А найболючіше, каже Олена, це пояснити донеці, що тато більше ніколи не повернеться додому. Вони в місті гуляли, ходили на площадку, любили кататися на качелях. Він її так любив розкатувати, прям повністю. На горки каталися в місті, любили в парк ходити, смотрели. В дендропарке, коли тюльпани тільки розцвіли, ми ходили. Ой, Боже, нам його так не вистачає. З почестями військового поховали на алеї урочистих воїнських поховань далекосхідного кладовища. В останню путь земляка прийшли провести десятки людей. У пам'ять про військовослужбовця присутні поклали квіти, відправили панахиду і віддали шану потрійними пострілами в небо. Попри все, рідні Олександра вірять, що Україна переможе, а ворогів спіткає покарання за криваві злочини. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, новини «Правда тут».